Вже 23 людей поранені у результаті ранкової ракетної атаки росіян по Дніпру. 15 з них зараз у лікарні розповів голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Нагадаємо, сьогодні російські загарбники понівечили промислове підприємство, житлові будинки поряд, тролейбуси та жваву вулицю. Коли люди їхали на роботу, і йшли у справах, просто намагалися жити своїм звичним життям. Додав Резніченко.